достатньо роботи, аби в суботу оголосити про підозру місцевому жителю у вчиненні неповнолітньому у вчиненні цього жахливого злочину. Мешканець міста Нововолинська, студент одного із учбових закладів цього міста. Не притягався раніше? Не притягався. І на обліку? Не притягався, не перебував на обліку. Заперечую свою причетність до вчинення цього злочину. Ці речові докази, які ми вилучили і досліджуємо, вони належать потерпілій, а були виявлені у затриманому, у підозрюваному. Згідно матеріалів кримінального провадження, робота по пошуку самої зниклої дитини проводилася з моменту отримання повідомлення про те, що вона безвісно зникла. Щодня оперативними підрозділами, слідчими було здійснено певні заходи, аби її знайти. Тому сказати про те, що ми нічого не робили, ми не можемо. Зацікавлені в тому, аби знайти дитину, були як ми, так і громадськість, і в першу чергу батьки, тому що це їхня дитина. Всіма було щось зроблено для того, аби знайти.